быть заочікуванні. Я Куміна Отоку. Яка гарнюня! Отоку! Ти мене так розхвилювала! Нащо ж було так дражнити мене? Вибач. Ла? Так, любовні листи. Я така рада, що ти їх прочитав. Любий, ти ж не хочеш зробити себе посміховиськом? Просто підігруй. Почнімо наше побачення, Атару. Гайда, десь усамітнимося. Дійсно, ходімо вже. Народи, бувайте. На все добре. Бувайте.